Ви слухали програму Радіо Голос Києва. Далі в ефірі Радіо Культура. Чотирнадцята година. Віртуози ефіру. Ви почуєте пісню Миколи Лисенка «Садок вишневий коло хати» на слова Тараса Шевченка. Виконує Великий дитячий хор Українського радіо та солістка Лідія Таран. Диригент Тетяна Копилова. Партія фортепіано Ірина Махріна. Более одной общеобразовательное учреждение, построенное в Севастополе после воссоединения Крыма с Россией, а также и за последние 25 лет. Я думаю, что друзья учились хорошо. Когда влетевший, сказал на торжественной линейке, вели у губернатора, Thank you.